Ще один боєць з Рівного поповнив лави Небесного війська. У боях з російськими окупантами неподалік Бахмуту загинув 37-річний солдат, водій гранатометного відділення Тарас Пастушок. Друзі та знайомі захисника розповідають, що Тарас цікавився автомобілями, мріяв повернутися з війни і займатися улюбленою справою. Цікавився технікою, машинами, дуже любив їздити на машинах. Він вже оце, навіть завдаток дав, хотів машину купити. Як приїде відпустку, але не вдалося. У Тараса не було військового досвіду, однак коли у вересні минулого року отримав повістку, не став ховатися і пішов захищати батьківщину. Рідним чоловік мало розповідав про службу, однак під час останніх бойових виходів відчував, що одне із завдань може стати фатальним для нього. Він казав останній раз, як ішов, то казав, що може і не повернуся. Було дуже якесь складне завдання, він відчував, що... Тарас Пастушок народився та виріс у Рівному, навчався у місцевій 18-й школі. Згодом здобув фах електрогазозварювальника, потім працював на шиномонтажі та їздив на заробітки. Попри те, що чоловік не служив в армії, на передовій гідно виконував завдання, був нагороджений Хрестом Хоробрих за героїчний вчинок, пов'язаний з ризиком для життя та здоров'я. У цивільному житті Тараса запам'ятали як простого та веселого хлопця, який завжди був готовий прийти на допомогу. Знали по сусідству, в будинку жили разом, в сусідніх будинках, дружили, спілкувалися, завжди був на позитиві, спокійний, завжди позитивний, завжди підніме настрій, завжди позитивний. Поховали Тараса Пастушка поряд з його батьком у селі Гореньград 1 Рівненського району. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.